Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні в Миколаєві відбулася конференція із такою, на перший погляд, складною назвою «Екосистема інноваційних проєктів, підтримка і кейси». Про те, що ж це значить і що це дасть безпосередньо миколаївцям, ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Володимир Євсєєв, керівник проєкту «Інноваційний кластер Ріннохаб», тобто регіональний інноваційний хаб. Вітаю. Добрий вечір. І Яна Підлісна, радниця голови правління Державної інноваційної фінансово-кредитної установи SFII, скорочено. Вітаю, Яно. Да, доброго вечора. Телефон студії 76-92-33, він незмінний. Телефонуйте, якщо є запитання, побажання. У нас залишається трошки менше 24 хвилин. На початку я пропоную коротенький відеосюжет, який сьогодні ми вранці відзняли з Ігорем Чорним. Щоб мати невеличке уявлення про саму конференцію і певна інформація там прозвучить, а потім вже більш розлого і детально поговоримо, що ж таке сьогодні презентували. Будь ласка. Прийшли на конференцію підприємці, студенти та інші активні миколаївці, в тому числі ті, хто вже має ідеї, що заслуговують на реалізацію. Дана програма надає можливість нашим миколаївцям, ну і взагалі всім жителям України, це такі перші двері для стартап-проєктів. Тобто людина, яка ще ніколи в житті не робила стартап-проєктів різних, вона може спокійно подаватися. Це перші двері. Тобто це можливість отримати 500 тисяч гривень для того, щоб реалізувати, можливо, зробити апробацію свого проєкту, можливо, якісь дослідження, можливо, підготувати патентну заявку. Це все можливо завдяки цим першим дверям. Подати заявку на фінансову підтримку своєї ідеї чи проєкту можна на сайті Фонду підтримки винаходів Мінекономрозвитку. На 2019 рік для заохочення авторів інновацій заплановано 100 мільйонів гривень. Вони будуть поділятися не по областях, вони будуть подаватися вже по тому, які ідеї подаються. Так, дуже компетентне журі цього проєкту, так, склад експертів. Саме вони будуть визначати переможців. Сьогодні ми робимо цей захід в Миколаєві для того, щоб набагато більше миколаївців знала про цю можливість, мала змогу податись на цю ініціативу, на цей проєкт і отримати фінансування. Серед учасників заходу були і такі, хто вже створили успішні підприємства. Їх інтерес зрозумілий, адже сфера інновації не дозволяє зупинятися на досягнутому. Я працював і в науці, і в бізнесі, і на той момент такої підтримки не було, але, на мій погляд, я дуже тішуся, що вона з'явилась, дуже б цього хотілося, тому що це значно спростило і скоротило б наш шлях впровадження, тому що що таке інновації? Інновації – це капіталізація знань. І для капіталізації знань дуже потрібно, щоб були якісь допоміжні інструменти, як інститути, фонди якісь, так і консультативні інститути, фінансова підтримка. Отже, фінансова підтримка, котру пропонує Мінекономрозвитку, це основна тема, наскільки я зрозумів, сьогоднішньої конференції, хоча не єдина. Все ж таки почнемо з неї. В чому інноваційність, скажімо так, саме цього проєкту? Наскільки я розумію, раніше подібної підтримки не було. Будь ласка, звідки взялася ідея такої інновації, скажімо, у рядовців? Доброго вечора, шановні миколаївці, а також всі слухачі. Дякую за запрошення. Отже, ідея з'явилася в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку – це експериментальний проєкт. За всю історію незалежності України не було, як кажуть, від держави грантових коштів для підтримки наших стартапів. Ми знаємо, що стартапи – це ризикові інвестиції. Тому Державна інноваційна фінансово-кредитна установа, також спільно з Міністерством економічного розвитку і торгівлі України, реалізують експериментальний проєкт. Він так і називається у постанові, відповідно до постанови від 20 червня 2018 року номер 500, який називається «Фонд підтримки винаходів Мінекономрозвиток». А звідки кошти? З початку незалежності України державна правова система правової охорони інтелектуальної власності була спрямована на розвиток таких двох напрямків. Це проведення експертизи та надання охоронних документів. Ми знаємо, є в нас Укрпатент. Це установа, яка надає охоронні документи на винаходи корисні моделі. Відповідно, з цих коштів, які люди сплачують за
збори, тобі ж за отримання охоронного документу. Є ще така стаття 38 Закону України про охорону прав на винаходи і корисні моделі, де сказано, що держава стимулює використання та створення об'єктів інтелектуальної власності. Відповідно, посилаючись на таку статтю, ми, не змінюючи законодавство, було така імплементована ідея створити перші двері для винахідника, куди б він міг постукати, не маючи ні презентаційних матеріалів, ні маркетингових досліджень, маючи або саму ідею, або, наприклад, в нього є об'єкт інтелектуальної власності, який він хоче реалізувати. Тому Міністерством економічного розвитку і торгівлі України було прийнято рішення про створення такого фонду. Адже в сусідніх країнах світу, ми візьмемо Польщу, так, Германію, тобто там вже грантова підтримка для стартапів – це вже це нормальне явище. Це те саме, що встати зранку, почистити зуби, прийняти душ і йти на роботу. Це рішення якось пов'язане з євроінтеграційними процесами, чи ми просто приймаємо позитивний досвід? Це рішення пов'язано з реформуванням системи інтелектуальної власності в Україні. І ми знаємо, що Україна та успішна країна, яка має потужний, великий інтелектуальний потенціал. Інтелектуальний потенціал, він складається як з інноваційного потенціалу, так і з інвестиційного. Тобто, якщо у нас є технологія, відповідно, ми можемо її комерціалізувати, можемо отримувати роялті за використання і так далі. Тому це все відбувається в сфері реформування інтелектуальної власності. Ну і, звісно ж таки, процес глобалізації також торкнувся Україну, тому ми теж і переймаємо досвід, але я звертаю увагу, що ми адаптували цей досвід до сьогоднішньої законодавчої системи, не змінюючи законів. Ну і, звісно, таки було прийнято рішення Мінекономрозвитку, що такий фонд буде працюватиме і надаватиме реальну підтримку нашим власникам-стартапам. Але я на що звертаю увагу, що в концепції фонду закладено, що кошти на руки власник ідеї не отримує. Ці кошти отримують бізнес-інкубатори, акселератори, які надаватимуть послуги. Тобто, по суті, упаковувати стартап будуть інноваційні інфраструктури, але сплачувати за ці кошти буде фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку. Такі приблизно як ваш Рівнохаб, так? Структури, то можуть отримати ці гроші. Ви в курсі вже, напевно, наскільки це може бути суттєвою допомогою, підтримкою на першому етапі реалізації ідеї? Це замечательна можливість, унікальна, дійсно, можливість, тому що, з однієї сторони, те люди, которые генерируют идеи, которые разрабатывают проекты свои, генерируют стартапы, они не знают, куда обратиться с тем, чтобы действительно было, их идея не была украдена, чтобы не использовал кто-то. А с другой стороны, вот благодаря этой возможности они получают серьезную поддержку техническую, прежде всего, с точки зрения маркетинга, менеджмента, исследований, подготовки их презентаций, изготовления рабочего образца. На самом-то деле инвесторам надо что-то показывать. То есть, если у тебя есть на руках образец, или есть прокачанная презентация с твоей услуги, в зависимости от того, в каких сферах ты работаешь со своим стартапом, то тебе как раз что будет надо и можно сделать благодаря подобной соответствующей поддержке. Так что это реальный прорыв. Это на самом-то деле очень важно, что сейчас подобный фонд работает. Мы надеемся, что этот эксперимент, который заканчивается, насколько я знаю, там, к Новому году, так. Вот он будет уже принят уже на следующие года не как эксперимент, а как статус-кво, который будет только развиваться и усиливаться. И от 100 миллионов гривен мы придем к 100 миллионам долларов. Угу. А ви згадали про досвід наших сусідів тієї ж самої Польщі, наприклад. Про які суми йдеться там? Чи дійсно можемо говорити про мільярди? Ми далеко не втекли від наших сусідів-поляків, оскільки на фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку він передбачає двохетапну систему фінансування. На першому етапі, якщо проєкт перемагає, тому що я підкреслюю, що фонд підтримки винаходів, тобто проєктів, він отримує низку послуг на суму до 500 тисяч гривень. В Польщі ця сума варіюється від 20 тисяч доларів. Тобто, ну, по суті, ми далеко не втекли. Те саме, тобто пресід-період, перший крок винахідника. А загальна сума? Перепрошую. Загальна сума, що виділяється державою? Ну, загальна сума там іде кільканадцять тисяч євро. Тобто це, ну, суми такі гігантські, оскільки ми робимо перші кроки на початковій стадії, а є ще фонди, які спрямовані саме вже на альфа-періоді, коли знаходиться стартап, коли на бета-періоді, а ми беремо такий перший крок.
саме підготовка. Тому, дивлячись, на який етап спрямовані фонди Республіки Польща, від цього і варіюється сума. Якщо говорити в загальному, то Євросоюз виділяє низку, як кажуть, низку великого і об'єми суми, яке формується від мільйонів доларів до мільйонів євро. Тому ми теж переймаємо цей крок. І що хотіла зазначити, що на другому етапі, тобто перший етап передбачає до 500 тисяч гривень низки послуг, а другий етап передбачає створення з іноземним інвестором або з національним інвестором спільного підприємства, де статутний капітал надається до 2 мільйона гривень зі сторони фонду підтримки винаходів Мінекономрозвитку і до 2 мільйона гривень саме зі сторони інвестора. Протягом 3 років, коли залучають наступного інвестора, державна інноваційна фінансово-кредитна установа, вона виходить з проекту. Тобто далі вже стартап починає рухатися, проводити масштабування і брендингом займатися і так далі. Коли ми знімали сюжет, я поцікавився у Анни Ганжело, чи інтерв'ю було там в сюжеті, з приводу того, як, чи будуть розподілятися ці гроші, вона відповіла, в принципі, що не по обласному принципу буде розподіл, а безпосередньо по проєктах. Якоїсь переваги не буде нікому, жодному регіону? Це прописано, все гарантовано? Я більше того хочу зазначити, що фонд підтримки винаходів Мінекономрозвиток, він реалізується на принципах недискримінаційності, на принципах конкурентності. Тобто мова не йде про регіон, а мова йде про проєкт, який відповідає тим критеріям, які закладені в нормативно-правовій базі. Тобто ви заходите на сайт Державної інноваційної фінансово-кредитної установи, в розділ «Фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку», там є нормативно-правове забезпечення, де пов'язані критерії. Наприклад, якщо проєкт відповідає такому критерію, як новизна, можливість технічного впровадження, можливість, як кажуть, строк уведення в дію цього проєкту, так? То тоді цей проєкт обирають. Обирають його спочатку експерти, оцінюють як постійні, так і за напрямки. Після того оцінює конкурсна комісія при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України, на чолі якої головуючий перший віце-прем'єр України Степан Іванович Кубів, заступник головуючого, це заступник міністра Юрій Петрович Бровченко, голова правління Державної інноваційної установи Володимир Ставнюк, представник Міністерства освіти і науки пані Дарина Чайка, представник Національного офісу інтелектуальної власності пан Богдан Маркляник та представник Наталі Петрова Укрпатенту. Взагалі, наш лідер команди, голова правління Володимир Ставнюк, який очолює нашу структуру, як кажуть, його думка як керівника, тому що він мав бути присутній, так, що має бути дві складові. Це можливість технічного впровадження та ринкова доцільність. Тобто, якщо ринок потребує такої ідеї, тобто цей проєкт має жити. Більше того, ви трішечки торкнулися тему наших західних партнерів. Так, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, то взагалі інвестор обирає той проєкт, який має негативний досвід. От якщо проєкт має негативний досвід, стартап, от його швидше обирають, тому що вони вже знають, на чому вони попеклися. Да? Ну, трішечки ментальність інша пов'язана. Тому ні, якщо проєкт відповідає напрямкам, які затверджені в постанові 1056, це напрямки, які торкаються в усіх сферах життєдіяльності, єдине, звертаю увагу, що поквартально у нас, наприклад, по оборонній промисловості, по ракетній, по космосу ми приймаємо заявки до 31 березня, далі вже у нас будуть енергетика, інформаційні технології, навколишнє середовище, тому потрібно потрапити саме от в цей період. Які проекти не можуть приймати участі, це ті стартапи, які вже мають серійне виробництво, а ті стартапи, бенефіціаром яких виступає держава-агресор, і ті стартапи, до яких застосовано санкції, ну, щодо санкцій, які внесені до базу санкцій. Всі інші, будь ласка, портал відкритий, цілодобово, 24/7, подавайте. Ви вже в багатьох містах і регіонах презентували цей проєкт? Ну, у Львові презентували. Ну, або ваші колеги. Так, так, так. У Львові презентували, презентували у Харкові. Взагалі, ідея з фондом, вона розпочалася у 2017 році. Тобто, у 2018-му була прийнята постанова номер 500 від 20 червня 2018 року. Це такий був перший крок, де вже дійсно Кабінет міністрів затвердив, що так, буде реалізуватися такий експериментальний проект. Далі це було 3 накази Міністерства економічного розвитку, які були заюстовані. Це положення щодо конкурсного відбору, умови конкурсного відбору, положення щодо конкурсної комісії. Тобто,
Як починаючи з 2018 року, коли голова правління Володимир Ставнюк здійснював як роуд-шоу діяльності нашої структури, тому що в нас паралельно ще інша діяльність є, це реалізація інноваційних та інвестиційних проєктів, а також поступово знайомили з фондом підтримки винаходів Мінекономрозвиток. І коли стартапери взагалі говорили, нам цього не потрібно, не потрібно, щоб держава допомагала. Це просто так коштує, ну тут точно щось не то. Ну от точно, якби. Я, чому я про це запитав? Я просто поцікавився, чи в рівних умовах миколаївці з іншими. Всі в рівних, абсолютно. Більш-менш великими містами, тому що якщо тільки Львів, Харків і Третій Миколаїв, значить ми принаймні не пасаємо взагалі. Шанси рівні більш-менш, так? Пане Володимире, за досвідом роботи вашого регіонального інноваційного хабу, скільки проєктів, ну, можливо, в одиницю часу, на рік, на місяць, можуть бути гідними того, щоб отримати таку підтримку і, в принципі, мають майбутнє. Ну, от, смотрите, тут все достатньо, я понимаю, на Николаївщині, достатньо просто. Учасникам цього фонду можуть бути як юридичні, так і фізичні лица. Тобто, паспорт, ідея, проєкт, все, і ти можеш бути учасником подобного фонду. Тобто, це можуть бути і студенти, это могут быть и ученые дипломированные, само собой разумеется, это могут быть предприятия, которые сгенерировали какую-то идею. И вот конкурс стартапов, который мы объявили с 1 марта, и который уже принимает предложения, мы работаем со всеми нашими университетами, уже и с колледжами работаем, уже идет наработка команд стартапов. С 1 апреля стартует школа стартапов. То есть я предполагаю, что если говорить об этом в 2019 году, то мы как минимум 10 проектов сможем подать на подобную акселерацию, на подобный конкурс этого фонда. Вот действительно есть направление, есть отрасли, надо только вписываться вот в подобный интерес. А какие самые галузи частіше цікавлять наших инноваторов? Ну вот сейчас еще, наверное, рано об этом говорить, но, безусловно, лидер – это IT-индустрия, все, что связано с гаджетами, с соответствующими технологиями. На втором месте – это агрономические технологии, экологические технологии. То есть, в принципе, то, что вот, вполне входит в тему фонда. Сьогодні, так само в рамках конференції, йшлося і про ті структури, котрі будуть допомагати, я так розумію, реалізовувати і цей проєкт, і супутні. Про Миколаїв, коли йдеться, це нещодавно створена платформа «Мрій дій», так? І Одеська, згадується, «Сіпстартер». Ну, давайте про Миколаївську все ж таки хоча б кілька слів. Для чого вона створена і в яких напрямках діє? Крім підтримки таких, можливо, інновацій. Наверное, все-таки более компетентно был бы ответ команды самой МРИ, да, потому что это действительно не совсем наше направление, это наши партнеры. У них есть четкое направление сделать так, чтобы наш город действительно был красивым, успешным, благополучным, инновационным городом. Вот для этого они объединяют определенный пул сейчас из нескольких десятков предпринимателей, уже в ближайшее время их будет около 100 людей, которые неравнодушны к тому месту, в котором они находятся. А краудфандинговые площадки, наподобие вот Одесска, о которой вы сказали, они появляются в нашей стране по образу и подобию, как это сделано в мире. Площадки Kickstarter, Indiegogo. Они работают, набирают обороты. Им еще приходится учиться, ограняться в плане того, насколько они смогут собирать тот вот ту сумму, необходимую для развития проекта, который туда обратился. Но лиха беда начала. Понимаете, фонд же тоже начал работать с 1 января. С 1 січня, да. Ну і також сьогодні, в чому безпосередньо ваш фонд був задіяний, йшлося про можливості для діючого бізнесу, так? Так, так. На підтримку якусь розраховувати. Про що тут йдеться, які підприємства це можуть бути, чи є вибір певний по галузях? Так, звісно, власники великих промислових підприємств, якщо вони мають проекти інноваційні чи інвестиційні, які потребують фінансування, вони заходять теж на наш сайт,
заходять в розділ «Подати проєкт» і подають проєкти. Ми приймаємо проєкти в таких сферах. До речі, установа з 96-го року існує, тому станом на сьогодні у нас вже профінансовано близько ніж на 200 мільйонів доларів проєктів. Тобто це напрямок діяльності, відповідно, який ми знаємо, як робити, і маємо хороше success story. А можете хоча б один приклад? От що значить інновація для підприємства, котре вже певний час і успішно діє? Це новий напрямок діяльності виробництва чи вдосконалення якихось виробничих процесів? Що? Саме визначення ви маєте на увазі слово інновація. Інновація – це новостворений, вдосконалений продукт, процес, послуга, прийняття рішень, яке істотно підвищує конкурентну спроможність підприємства. Це перше таке визначення відповідно до закону України про інноваційну діяльність. А ще є визначення таке, що інновацію визначають споживачі. Тобто, якщо я придбала шампунь, і я бачу, що мені не потрібно кондиціонер ще придбати, не потрібно масла, тобто один шампунь заміняє та оптимізує мій час, має більше властивостей, то цей продукт вважається інноваційний, тому що він оптимізує витрати. І, як кажуть, знаєте, от в Ізраїлі є таке поняття інновації, да, що інновація – це коли з п'яти можна зробити один. Тобто один шампунь може мати оцих 5 властивостей, що мали 5 продуктів. Тому перша особливість інновації – це підвищення конкурентоспроможності. Друга особливість інновації – це вміння не лише отримувати дохід підприємства, але й прибуток. Це трішечки різні поняття. Ну і третє – це, як писав Стів Джобс, що інновація відрізняє лідера від наздоганяючого. Про які суми йдеться, коли ви говорите про підтримку діючого бізнесу? А у нас немає обмеженості по сумах. Чому? Тому що ми маємо свій статутний капітал, ми в класичному розумінні якби банк, але ми не підпорядковуємося Національному банку України, у нас йде підпорядкування Мінекономрозвитку, створеним Кабінетом міністрів для надання фінансової підтримки суб'єктів господарювання різних форм власності. Тому, якщо у вас є проєкт в сфері сільського господарства, енергетики, енергоефективності, важкого машинобудування, IT, телекомунікація, ви подаєте через сайт. Ми на сьогоднішній день є банком проєктів номер один в Україні. Також ми маємо базу наших інвесторів, це урядові та неурядові фонди з усіх куточків світу, тому що наш голова правління Володимир Ставнюк здійснює роуд-шоу, відповідно, ми заключили вже дуже багато договорів. І для прикладу, от ви подали проєкт, вартість проєкту складає 100 доларів. Да? Що ми пропонуємо? Перший фінансовий інструмент називається співфінансування, тобто 10% від суми пропонує Державна інноваційна установа зі сторони як уряд держави. Так? 90%, якщо зацікавився той інвестор, у нас посегментовані всі інвестори. Одні інвестори розглядають проекти, там, наприклад, від суми там, ну, від 50 мільйонів доларів і вище. Другий – нижче. Ну і, звісно, такі по сферам. 90% вкладає стратегічний інвестор. Є випадки, коли власник проекту 10% від суми має, 10% ми, 25% він може взяти кредит в Укргазбанку, далі вже ми залучаємо інвестора. І другий фінансовий інструмент називається участь в капіталі. Тобто це створення спільних підприємств, які дозволяють з власником проєкту, дозволяють реалізовувати проєкти із застосуванням таких державних інструментів, як державне приватне партнерство, по концесії і так далі. Це вже існуюче підприємство, у нас є в Китаї українське підприємство з нашими іноземними партнерами. Також до нас можна звернутися... Будь ласка. Ми вже закінчуємо, пів хвилини у нас. Так, так, так. Також до нас можна звернутися, коли потрібно здійснювати супровід проєкту, тому що ми маємо потужну команду фахівців екстра-класу на чолі з нашим лідером, тому що він у нас є банкіра, інновації, інвестиції, сьогодні повторяла, це як людина і кров, це дві неможливих окремо так діяти речі. І тому до нас можна звернутися з наданням консультаційних послуг, ми можемо заключити договір, а також на супровід проєктів. І також Державна інноваційна фінансово-кредитна установа – це є платформа взаємодії між органами виконавчої влади, законодавчої, громадських організацій, асоціацій, де з ідеї народжується готовий продукт, затребований ринком товар, послуга. Дуже вам дякую. Змістовно вийшла, в принципі, бесіда. Будемо, напевно, повертатися до цієї теми. Вона того варта. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.